Дорогі друзі, вітаю тебе з нагородою. Всього найкращого. Саме головне тобі – здоров'я, щоб побачив. І мирного неба. Дякую. До бійця 105-ї бригади територіальної оборони Анатолія Лещишина прийшли побратими. Військовослужбовці принесли йому нагороди – медаль за поранення від Міноборони і відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил. Нехай ця нагорода стане справді цінною для вас. І обов'язково здоров'я вам і довгих років життя. Дякую вам за захист України. Дякую вам. Анатолій Лещишин розповідає, до початку російської агресії у 2014 році служби в армії не проходив. Пішов у квітні 15-го року. Направили спочатку в учбовий центр Старичі, а з Старичів я попав в Кіровоград, теперішній Кропивницький, в третій полк спеціального призначення. Анатолій Лещишин брав участь в АТО у 2015-2016 роках. Після демобілізації, каже, повернувся на свою попередню роботу. Працював чоловік водієм швидкої. Якраз в день повномасштабного вторгнення я закінчував зміну о 8 ранку. І на слідуючий день я вже був на військкоматі. 28 серпня ми виїхали в зону бойових дій. Саме перший населений пункт бойовий – це було Краснопілля, Донецька область. Анатолій Лещишин служив командиром відділення у підрозділі контрдиверсійної боротьби 105-ї бригади тероборони. Мав позивний «Абат». Анатолій розповідає, під час рейду стався вибух. Його поранило в ногу і плече. Спочатку лікувався у Львові, потім в Ужгороді. Далі лікування продовжили в Польщі. Там зробили пересадку кістки та м'яких тканин на нозі. Після Польщі вже таких ускладнень немає. Просто ну, вона ще... Там, де немає шкіри, воно ще гноїться, воно не заживає. В моєму подальшому лікуванні мені дуже допомагає дружина. Кожен день робить перев'язки. Тобто завдяки її турботі у мене на даний момент з ногою все добре. Вдома на Анатолія чекала не лише дружина, а й доньки – Інна та Яна. Інна розповідає, про те, що батько прийде додому, не знали. Дівчата у цей час були на навчанні. Тато хотів зробити сюрприз, так. Ми були в шоці, тому що ми думали, що тато буде довше перебувати на лікуванні, тому ми були дуже раді. Зараз, каже Анатолій, збирається проходити реабілітацію. Про плани на майбутнє чоловік розповідає. Мрія то, звичайно, повернутися на улюблену роботу, чим я займався, вона мені дуже подобалася, це раз. По-друге, моє хобі – це пасіка бджоли. Дуже би теж хотілося повернутися і займатися тим, що подобається в житті. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.